Всім привіт! Spyderco Military ніж створений у ті часи, які мені хочеться назвати не інакше, як золотою епохою ножебудування. Сказати, що тоді намагалися створити найфункціональніші ножі? Та ні, звичайно. Само собою дизайну теж приділялося багато часу, адже хто купуватиме ніж, який йому не подобається. Але все ж таки є щось таке в ножах 90-х років, чого немає в сучасних моделях. Spyderco Military, або як її з любов'ю називають користувачі, Міля, була створена Селом Глесером, який заснував наприкінці 70-х свою власну компанію з виробництва ножів Spyderco. Цікаво, чи знав він тоді, що створить легенду? Ніж вийшов у 96-му році. У Мілі Сел Глесер втілив одразу кілька нововведень, які вже встигли пройти обкатку на інших ножах. Наприклад, Spyderco Round Hole, кліпсу для носіння ножа на кишені, і якщо мені не зраджує пам'ять, до цього ножа Spyderco не робили моделей із замком Liner Lock. Крім того, якщо історія не бреше, саме Military став першим серійним ножем, клинок якого був виготовлений з порошкової сталі. Ось якраз на прикладі Military і зрозуміло, чому мені здається, що той час був золотою епохою ножебудування. Але зараз не про це. Отже, Міля. Це класичний варіант виконання Мілі, за тим лише винятком, що це версія для шульги. Цікаво, що дизайн моделі з 96-го року майже не змінився. Чи це говорить про щось? Я вважаю, що так. Хоча треба визнати, що невеликі зміни все ж таки були, але вони пов'язані з тим, що в компанії Spyderco прислухаються до своїх клієнтів. У цій генерації зміни торкнулися діаметру темлячного отвору, він став більшим. Зник спейсер, замість нього з'явилися бонки. Стопорний пін. У цій версії немає торксів. І головне, модель отримала дистанційну втулку, завдяки якій центрувати клинок значно легше, а люфти в осьовому, в залежності від ножа, або зникли зовсім, або ледь-ледь помітні. Отже, ніж випускався весь цей час практично без змін у дизайні. Але компанія Spyderco часто густо змінювала сталі, кольори та матеріали руків'я. І що найважливіше, це одна з небагатьох моделей, що випускається спеціально для шульг. І так, звичайно, є беклоки, тріадлоки та інші універсальні замки, але я вам скажу, що мати щось зроблене під твою руку, під тебе, страшенно приємно. Не хочеться заново обговорювати ТТХ та інші характеристики, бо ніж дійсно досить старий. Тому я просто вставлю їх у якийсь із кутів екрану, просто щоб були. І поговорю про емоції, які викликає у мене цей ніж, і ті особливості, які мені вдалося помітити. У мережі часто говорять про те, що ніж великий. І може це через вузький профіль, а може через невелику вагу, але ніж не здається мені великим, швидше повнорозмірним і універсальним. Через невелику вагу його зручно носити на кишені. Взагалі мені здається, що це саме та гранична вага, яка комфортно відчуватиметься і на джинсах, і на літніх шортах. Більше вже явно не те. Що ж до розміру, то тут, думаю, все зрозуміло. Таким клинком зручно різати все, якщо ми не говоримо про якісь вузько спрямовані роботи. Подобається мені і цей вигин ножа. Він допомагає під час різання. Не знаю, як це краще показати. Давайте просто візьму ніж ось так у руку. Подивіться на ріжучу кромку. Вона ніби розташована під більшим кутом до уявного матеріалу, який ми намагаємося розрізати. При цьому зап'ястя я тримаю рівно, що дуже зручно. Давайте щось знайдемо. Ось, наприклад, брусочок. Ось я прямо тримаю ніж і намагаюся розрізати цей матеріал. В ножах з більш прямою ріжучою кромкою треба було б якось вигинати зап'ястя, ще якось гратися. Тут цього всього не треба робити. Це такий маленький нюанс, на мою думку, досить цікавий.
і який додає зручності. Отвір для відкривання. Тут збільшеного порівняно з іншими ножами Spyderco діаметра. За легендою, ножем передбачалося працювати в рукавичках. Насправді ж розташування отвору та його збільшений діаметр допомагає відкривати ніж фірмовим спаївським фліпом. Давайте спробуємо. Ось я фанат більший оцього способу, а ще є ось такий. І так працює дуже добре. А ось є ще, до речі, один цікавий нюанс щодо відкривання. Дивіться. Ось цей виступ, який ховається за руків'ям, якщо ви трохи відкриєте ніж, можна використовувати як фронтфліпер. Цікаво, так? І це все на шайбах. По клинку все зрозуміло. Це класичний для спаїв потрійний клин. Хоча в мене вже було кілька моделей мілітарі, і мені чомусь здається, що раніше зведення було тоншим, а трава зеленіша, ну ви зрозуміли. А може і не здається. Але в нас ще буде можливість порівняти дві однакові моделі від Spyderco, що були випущені у різні роки. І це буде тема одного з інших відео. Сталь на моделі класична для мілі 30. І так, на неї є нарікання, але проносивши цей ніж майже рік на кишені і інколи виконуючи ним різні завдання, я не помітив, що сталь якось дуже швидко обсідала. За руків'я ножа я сміливо можу поставити йому ще один плюс. Зручності хвату додає ось це розширення ближче до безіменного і мізинця, і пістолетний вигин руків'я. Приємно здивувала мене геометрія руків'я і під час стругання деревини. Звичайно, робити це складаним ножем ще те задоволення, але тут довжина та форма руків'я дозволяють змінювати хвати, і коли ділянка між великим та вказівним пальцями вже починає боліти, хват можна змінити так, щоб упор приходився на ділянку біля мізинця. Ну і куди ж без ложки дьогтю? Що мені не зовсім зрозуміло, так це розташування кліпси. Знову ж таки, за легендою, кліпса встановлена так через те, що великі ножі так зручніше діставати та відкривати. Ще один негативний, як на мене, фактор – це те, що таке розташування ножа заважає щось витягти з карману або покласти до нього, бо рука завжди відчуває неприємні емоції, коли дряпається об грань клинку або ось цю насічку. Але давайте розглянемо деталі. Ось такі підводи у сучасних мілітарі. Я вже декілька разів правив клинок, тож це не зовсім заводський гринт. А ось так виглядає насічка на клинку. До речі, мені подобається відсутність насічок на самому руків'ю, бо особисто мені вони тільки заважають, коли треба застругати кілочок або виконати іншу силову роботу. Замок тримає добре, але є відчуття, що він ніби іноді закусує п'яту клинка. Ось послухайте. Начебто чутно. Обробка граней та текстура G10. На мою суб'єктивну думку, це досить непогано. Але є єдиний нюанс, чому мені
не подобається G10. Ось дивіться. Ось у цьому місці ця шершавість зникла. І з'явився ось такий неприємний, як на мене, блиск. І це, мабуть, єдина особливість G10, яка мені не подобається. Центрування. Клинок у даній моделі злегка не по центру, але я вже його розбирав і можу сказати впевнено, що треба трохи підкрутити і він стане по центру. Є мікро-мікролюфт наразі. Але я ж кажу, що це досить легко виправляється. Кліпса чорна, що мені особисто подобається. Адже кожна нова подряпинка на ній та й на самому ножі говорять про те, що цьому ножу, швидше за все, є кілька цікавих історій розповісти. Які ж висновки можна зробити по цьому ножу? Селглесер однозначно потрапив до десятки, коли розробив мілітарі. Повнорозмірний фолдер практично не відчувається на кишені. Зручно лежить в руці, коли треба щось відрізати, і особисто у мене викликає бурю позитивних емоцій. Так, згоден, він коштує грошей. За ту ж суму можна було б купити ніж зі, скажімо, цікавішою сталлю. Але чи це так важливо, коли ви отримуєте емоції? Коли ніж вам подобається? Дякую, бережіть себе.